вітаю. Це тема дня, а тема нашого ефіру – нові тарифи на водопостачання та водовідведення. На офіційному сайті міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» розміщено повідомлення. Нацкомісія державного регулятора затвердила збільшення тарифів на водопостачання та водовідведення в Миколаєві. Від 5 лютого нараховуватимуть на 22,5% більше. Чим обумовлене зростання, скільки миколаївці платитимуть за воду тепер, дізнаємося нашого гостя в студії. Директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Борис Леонідович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Будь ласка, моє перше питання. Чим обумовлене зростання тарифів на водопостачання та водовідведення? Цілком зрозуміло, так, що це перше питання. Так, перше питання. І скажу так, що тариф з 5 лютого в місті Миколаєві на водопостачання та водовідведення складатиме 25 гривень 78 копійок з ПДВ. Що є складовими тарифи? З чого складається тариф та чому таке підвищення цікавить містян, цікавить вас? Справа в тому, що тариф не існує сам по собі, він чи сам по собі піднімається, чи сам по собі знижується. Справа в тому, що складові тарифи, найбільші складові тарифу – це електроенергія, заробітна платня, витрати на паливно-мастильні матеріали та таке інше. Що відбулося цього разу? Чому зростання таке відчутне, скажімо так, це підвищення тарифу завжди така болюча тема? Основна складова зміни цей раз тарифу – це зміни в законодавстві по заробітній платні. Ми знаємо, що з 1 січня піднялася мінімальна заробітна платня. Всі ставки працівників підприємства прив'язані до мінімальної заробітної платні. Також підписана галузева угода між Міністерством розвитку громад та територій та також профспілками про так звані надбавки за стаж, за час, який працівник провів на підприємстві. І тому це також вплинуло на величину тарифу. Тобто, а за старими тарифами цю суму неможливо сплачувати? Так, фонд заробітної платні він не покривав повністю для того, щоб робітникам сплачувати цю заробітну плату. Також у нас з 2016 року не змінювався тариф на так звану підкачку. Це коли ми в багатоповерхових будинках подаємо воду на останні поверхи. Цю послугу ми купляємо у облтеплоенерго, тому що те обладнання, яке підкачує воду, ті насосні станції, знаходяться на їхньому балансі. І з 2016 року тариф не змінювався. Цього разу вже включили по теперішнім цінам включили ці складові в тариф. Також ми бачимо зростання ціни на реагенти, також ми бачимо зростання ціни на електроенергію, на передачу електроенергії та таке інше. Тому це все і вплинуло на зростання тарифу. Мабуть, знову я буду повторюватися, але такий приклад, як довжина нашого водогону із річки Дніпро складає 73 кілометри, діаметром, дві труби діаметром 1400 міліметрів, то можна собі уявити, якої потужності потрібно мати насосні станції та яку кількість води і на яку відстань ми перекачуємо. Тому я хочу сказати, що це дуже суттєво і тому тариф, він залежить від електроенергії, він залежить від заробітної платні іншим. 6 лютого наші колеги з Хмельницького підготували сюжет про підвищення тарифів в їх місті. Там відтепер вартість послуги з централізованого постачання холодної води складає 11 гривень 38 копійок, а вартість послуги централізованого водовідведення – 10 гривень 32 копійки за метр кубічний. Тобто вартість водопостачання виросла на 16%, водовідведення на 21%. Я пропоную їх відеоматеріал. Будь ласка. Немає.
Галина Мельник каже, що оплачувати комунальні послуги її родині дедалі важче. 10 гривень за вода. Я не знаю, що це. Як далі жити, не знаю. Чоловік ще робить, я ще роблю, та й субсидій немає. Таке погано. Віктор Шафоростов вважає підняття тарифів на воду логічним. Зігнув голову і мушу платити. А що, все дорожає? І так, і слава Богу, що жінки пенсія трошки більша, то платиться. А в мене хоч ніби прилічно діти, але це все зноски. А пенсія мінімальна. Так що мусимо, а що робимо? Мусимо платити. А що ж тоді робити? Основні витрати підприємства – оплата енергоносіїв та реагенти для очищення води, які суттєво подорожчали, каже заступник директора міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. Додає, мусили підняти тарифи, аби надавати хмельницьким споживачам якісні послуги та не дотуватися з міського бюджету. Якщо порівнювати решту підприємств водопровідно-каналізаційного господарства, яким так само було 4 лютого затверджено тарифи на послуги, то по водопостачанню ми займаємо 38 місце, 43, по водовідведенню 27 місце, 43. Тобто наші тарифи серед ліцензіатів Нацкомісії не є високими. Скажімо так, що вони навіть доходять до нижчих тарифів по Україні. На даний момент наші тарифи є економічно обґрунтовані, і підприємство не буде потребувати якихось певних видів дотації. Лабораторія підприємства «Хмельницькводоканал» щодня проводить аналізи води, розповідає виконуюча обов'язки головного технолога Надія Пуляк. Для того, щоб здійснювати лабораторні аналізи, дослідження, потрібно відповідні реагенти, потрібно прилади, потрібно обладнання таке більш таке дороговартісне. І зараз, так як на все, піднімаються ціни і на реагенти, піднімаються ціни на пробірки і різні прилади лабораторні. І відповідно, це також впливає на якість дослідження, тому що якщо не буде необхідних інгредієнтів, не буде необхідних реактивів, тоді ми не зможемо повністю проводити дослідження води. Уже в березні хмельничани отримують платіжки за водопостачання та водовідведення, розраховані за новими тарифами, розповідає інженер розрахункової групи комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Світлана Палінська. Хто буде проплачувати по своїх показниках лічильників в кінці лютого чи на початку березня, розрахунки будуть проводитись пропорційно старих і нових тарифів, віддати попередньої оплати, тобто здати попередні оплати до 5 лютого розраховується в старих тарифах, з 5 лютого до останнього дня подачі показників за лютий будуть проводитись нарахування вже в нових тарифах. Нагадаю, попередні тарифи на послуги комунального підприємства «Хмельницькводоканал» були затверджені 22 вересня 2019 року і складали централізоване водопостачання – 9 гривень 78 копійок за кубічний метр води, а водовідведення – 8 гривень 50 копійок за кубічний метр води. За словами Олексія Лункіна, наразі вартість водопостачання зросла на 16%, водовідведення – на 21%. Це тема дня. Тема нашого ефіру – нові тарифи на водопостачання та водовідведення. Борис Дуденко у нас сьогодні в студії. Борис Лінович, будь ласка, якщо спостерігати за підвищенням тарифів, то ми можемо побачити таку картину, що в усіх містах України підвищились тарифи, але не однаково. Як повідомляє сайт «Обозріватель», тарифи на воду. Найнижчий тариф на воду у Запоріжжі було 16, стало 19. А найвищий у Кропивницькому. Вони сплачували 30 гривень, а зараз 37. Ці цифри приблизні. І все ж таки, будь ласка, чому спостерігаються неоднакові тарифи у різних містах нашої країни? Кожне місто України є унікальним та індивідуальним. Все залежить від його Ви згадували і про те, що до Дніпра ми… Так, залежить від його складу. Наприклад,
Місто Запоріжжя, скоріш всього, має водозабір десь біля міста, або навіть у місті із артезіанських скважин, або поряд з містом. Те, що я знаю, що, наприклад, місто Кропивницький, воно має водогін довжиною 120 кілометрів. У нас 73 кілометри водогін, у місті Кропивницький 120 кілометрів водогін. Також вже в нашому новому тарифі є складова, це відшкодування нашого кредиту з Європейським інвестиційним банком. Місто Кропивницький також співпрацює з Світовим банком, і тому у них в тарифі теж, скоріш всього, вже закладені відсотки на відшкодування того кредиту, який був взятий. Тому не можна так сказати, що чому тут на 16%, там на 20%, в кожного різні складові, у кожного різні витрати, у кожного різні, ну, ті ж самі водогони, ті самі довжина колекторів, ті самі витрати, яке несе підприємство на постачання води та на водовідведення. А якщо однією з основних причин підвищення тарифів у Миколаєві, повертаємося до нашого міста, є зношеність систем і мереж, будь ласка, Борис Леонідович, чому вони в такому стані? Ви якось згадували на прес-конференції, що вони 80% зношені. 80%, так. Чому? Ніхто, на жаль, в Україні не займався дуже серйозно галуззю водопостачання та водовідведення. Воно працювало трошки десь гірше, трошки десь краще, але воно працювало. Ніхто не звертав уваги. На жаль, нічого не відновлюється самостійно. А для того, щоб відновлювати мережі, є такий знос мереж, фактичний знос мереж. Для того, щоб їх відновлювати, в них постійно кожного року треба вкладати кошти. Треба замінити засувки, треба замінити якусь ділянку водогону. Треба замінити, вже навіть те, що стосується в помешканнях, води в помешканнях. Вони знаходяться в жахливому стані. Те, що ми бачимо, ремонтуючи наші магістралі, те, що ми бачимо, то це неймовірно. Це дуже велика кількість бруду, дуже велика кількість корозії металевої і порвані труби, запірна арматура порвана. Дуже-дуже багато проблем. Це поступово потрібно робити, воно, на жаль, не заживає. Тому ми маємо такі проблеми, тому ми маємо і таку якість води, тому ми маємо навіть такі тарифи, тому що частина втрат, вони закладаються в тариф, частина вклад закладається. Якщо ми будемо відновлювати мережі, втрати будуть зменшуватись, тому і тариф, він може не зменшуватись, але він хоч буде статичний, він не буде йти далі. Да? Тому ми сьогодні над цим і працюємо. Ми міняємо колектори, ми міняємо насосні станції, ми міняємо засувки на нові. Наприклад, в минулому році, я сказав, на підприємстві ми вже прийняли програму, і це був останній рік, коли ми використовували чугунну засувку вітчизняного виробництва. Все, з минулого року ми не застосовуємо цю засувку, тому що вона слугує максимум 1,5-2 роки. Зараз ми використовуємо засувку імпортну з таких сучасних матеріалів, яка буде працювати, ми маємо гарантію від виробника 10 років. Це воно вже буде працювати. Тому потрібно відновлювати, потрібно вкладати кошти, потрібно слідкувати за інфраструктурою. Новий тариф на водопостачання почав діяти від 5 лютого 2020 року. Передостаннє здорожчання послуг водопостачання та водовідведення було в жовтні минулого року, майже на 2 гривні. Будь ласка, ви зараз, Борис Леонідович, зазначили, що зроблено колектор, ви ремонтували. Що ще зроблено за цей час, коли ось цей період? Дивіться, значить, що ми зробили повністю за минулий рік таке глобально, те, що ми бачимо, те, що відчутно. Ми зробили приблизно 2,5 кілометри колекторів. Ми зробили 2 кілометри, 2,300 ми зробили по вулиці Адмірала Макарова, від вулиці Обсерваторної до вулиці Московської. І навіть ми пройшли по проспекту Центральному до вулиці Мала Морська. Також ми зробили колектори по вулиці Скороходова, ми зробили колектор по вулиці Богородична, ми зробили колектор по вулиці
Сидорчука, почистили колектор по вулиці. Почистили чи оновили? Ні, по Сидорчука почистили, да. А те, що я сказав, Скороходова, Богородична та Адмірала Макарова, це абсолютно нові колектори з абсолютно нових матеріалів. Ми надіємося, що строк служби буде не менше 50-75 років. Да, тому я вважаю, що це дуже велика робота, тому що якщо взяти колектор по вулиці Богородичній, це колектор, який йшов до головної насосної станції каналізації. Цей колектор обслуговує приблизно 60-70% помешкань міста Миколаєві. Він був в критичному аварійному стані, і тому його блокування, його обрушення – це мало б катастрофічні наслідки, але ми встигли вчасно завдяки підтримки Миколаївської міської ради. Я хочу відмітити Сергія Миколаєвича Карцева, це його депутатський округ, який приділив дуже велику увагу, який зміг все-таки допомогти виділенні коштів. Повністю на всій стадії ремонту він був з нами, він інспектував, він допомагав, тому ми змогли зробити цю роботу. Це дуже серйозна робота для міста, яка усунула можливість цієї аварійної ситуації. Борис Леонідович, зараз підіймається тариф, звичайно, що і заробітна плата сюди закладена. А які ще реконструкції ви плануєте? Ми плануємо багато реконструкцій. Ми плануємо реконструкцію очисних споруд водопроводу, очисних споруд каналізації, а також реконструкцію станцій першого та другого підйому. Реконструкція станції першого-другого підйому – це заміна обладнання енергетичного на більш ефективне, що дасть можливість економити, не витрачати вже ту кількість електроенергії, яку ми витрачаємо сьогодні. Це будуть сучасні насоси, це будуть сучасні засувки, це буде повністю сучасне обладнання європейського рівня. Тобто ці проекти вже закладені під нові тарифи? Ні, ці проекти виконуються за кошти Європейського інвестиційного банку та фонду EFIP, донорського фонду. Це те, що в прошлому році ми ратифікували, Верховна Рада ратифікувала цю угоду. За ці кошти будуть виконуватися ці роботи. А вже потім ці кошти будуть закладені в тариф, майбутні тарифи не будуть закладені, і ми поступово будемо їх відшкодовувати. Тобто це підвищення тарифів не останнє? Це підвищення тарифів не останнє. І я хочу сказати, що це собівартість. Те, що зараз, це собівартість плюс 5% – це інвестиційна частина, яку ми повинні виконувати. А далі ми будемо намагатися, от я ж кажу, що ми будемо зменшувати кількість електроенергії, яку ми витрачаємо, тому тариф буде підніматися, але не так він буде болюче підніматися, але буде. Ну, на жаль, маємо те, що маємо. Потрібно відновлювати систему для того, щоб вона цілодобово працювала, щоб вона надавала ті зручності містянам, до яких ми звикли, да, і ми не думали, чому немає води, чому ми не жмаємо кнопку на бичку, воно повинно піти, ми відкриваємо кран, повинна піти вода. Ми звикли до цих зручностей, вони повинні бути кожного дня, кожну годину. До доброго дуже швидко звикають, так, звісно. Так. І треба розуміти, що за все потрібно платити. За все потрібно платити. Я, користуючись нагодою, хочу подякувати тим містянам, які вчасно сплачують, які розуміють, що за послуги повинні послуги сплачуватися. І ми маємо можливість вчасно реагувати на аварії, ми маємо можливість щось трошки відновлювати, ми маємо можливість нести добробут та благополуччя в нашій оселі. Як ми говорили спочатку програми, підвищення тарифів відбулося після відповідного рішення Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Але такі рішення, згідно із законом про місцеве самоврядування, поширюються лише на міста з населенням понад 100 тисяч осіб. 7 лютого на своїй сторінці у Фейсбуці вознесенський міський голова Віталій Луков написав, що раніше прийняте рішення про підвищення тарифів на воду відмінили, оскільки при голосуванні виконкому було процедурне порушення. Ми записали коментар Віталія Лукова телефоном. Будь ласка. Тарифи Вознесенську високі, ті, що були введені економічно обґрунтовані, їх я б ніколи не зупиняв би.
які б не були демонстрації, маніфестації і так далі. Справа в тому, що ми зробили аналіз правовий, ми, процедура затвердження на виконкомі була порушена. Ну, не так навіть. У нас є регламент виконкому, якому написано, що рішення вважається прийнятим, якщо проголосувало більше половини від присутніх. Але є закон України про місцеве самоврядування, до речі, з 2008 року ще від Гіржова цей регламент остався. Але є закон про місцеве самоврядування, яке ще тоді теж було, де написано чітко, що рішення вважається прийнятим, коли проголосувала більше половини від взагалі членів виконкому. Неприсутніх, ми побачили, що наше рішення можна протестувати не через його економічну необґрунтованість, а через процедуру затвердження. Таким, тому, ну тут, скажімо так, з двох сторін може і добре. Перше, я ініціював відміну, оскільки це було порушення. Друге, є в активістів, які кажуть, що це все неправильно, час, місяць. Переглянути, провести ревізію наших розрахунків, ніж не наших, а розрахунків комунальних підприємств, які можна перевірити і знайти помилки. Коментар Вознесенського міського голови Віталія Лукова. Борис Лінідович, будь ласка, ось Вознесенські не погодились з тим, що треба підвищувати тарифи, будуть чекати, будуть переглядати. Як ви? Ваш коментар з цього? Ну, справа в тому, що важко коментувати, ну, потрібно розуміти складові тарифа, з чого вони складаються, так? Також їхні витрати потрібно розуміти. Але Віталій Луков дуже чітко сказав, що тарифи повинні бути економічно обґрунтованими. Я поясню, чому. Справа в тому, що не 100%, наприклад, містян міста Миколаєва, я так що думаю, міста Вознесенська, забезпечені централізованим водопостачанням та централізованим водовідведенням. А податки місцевий бюджет сплачують всі мешканці. То чому мешканці, ті, які не користуються цими послугами, повинні в виді податків робити перехресне субсидіювання? Чому вони повинні субсидіювати цю галузь? Ну, я вважаю, що це несправедливо. Тариф повинен бути економічно обґрунтованим, все інше, а влада того чи іншого місця повинна витрачати на модернізацію, ремонти, енергоефективність та таке інше. Тобто я повністю підтримую голову міста Вознесенська Віталія Лука в тому, що тариф повинен бути економічно обґрунтований. А наскільки в Миколаєві економічно обґрунтований тариф? Хочу сказати, що цей тариф вже є економічно обґрунтований. Якщо в 2020 році не відбудеться яких таких глобальних змін в, наприклад, вартості електроенергії, вартості паливно-мастильних матеріалів, не відбудеться змін по рівню заробітної платні, я маю на увазі мінімальну заробітну плату або ще додаткові галузеві угоди, то цей тариф на 2020 рік є економічно обґрунтованим. А вже тариф, який ми будемо подавати на розрахунок, який ми будемо робити на 2021 рік, він буде робитися в червні місяці. До 1 червня ми повинні подати Національну комісію наші розрахунки. І ми будемо розраховувати з урахуванням того, що відбувається у нас в першій половині 2020 року. 6 лютого під час прес-конференції, на якій були присутні кореспонденти Суспільного, ви, Борис Лінідович, говорили, що станом на той день абоненти заборгували Миколаївводоканалу 98 мільйонів гривень. Місяць тому борг складав 100 мільйонів. Тобто спостерігається тенденція до зменшення боргу? Так, ми побачили цю тенденцію до зменшення боргу. І ті негативні коментарі, які лунали на адресу водоканалу, які лунали на адресу керівництва водоканалу, я рахую так, що хай вони лунають, але ми будемо діяти всіми законними способами, якими будемо намагатися заставити несумлінних містян сплачувати за спожиті послуги. Тому що ще раз хочу зауважити, що 90% містян справно сплачують за те, що вони отримують цю послугу. Чому ми з вами, як платники сумлінні, повинні датуювати
тих громадян, які вважають, що чи принципово, там, чи ще якось, вони не хочуть платити за воду, вони вважають, що це щось неправильно або, або таке інше. Тому всі повинні платити за спожиті послуги. І ті бікборди, які ми поставили по місту, ті дії, які ми проводимо нашим новим відділом, які працюють по роботі з дебіторською заборгованістю, це все дає свій результат. Скажіть, будь ласка, які важелі ви використовуєте, щоб містяни вчасно сплачували за послуги водопостачання та водовідведення? З 1 травня 2019 року держава вже надала нам право відключати боржників. Раніше нам не можна було відключати боржників за наші послуги, тому що вода вважалася не першою необхідністю та життєвою необхідністю, таке інше. Нарешті держава нам дала цю можливість, і тому сьогодні ми впливаємо в телефонному режимі, ми впливаємо саме бікбордами. У нас на сайті, на нашому сайті розміщений реєстр боржників з адресами без прізвищ, але з адресами кожен може подивитися. Так? І відключення. І відключення ми будемо відключати, ми будемо намагатися відключати наших боржників від наших послуг. Або водопостачання, або водовідведення. Ну що ж, спасибі. Краще сплачувати вчасно. Краще сплачувати вчасно. Спасибі, Борис Леонідович. Борис Дуденко сьогодні у нас був в студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.